Знищення пам'яток під виглядом реставрації та будівництво в історичному центрі – питання, які постійно хвилюють ужгородців. Через це час від часу виникають пропозиції повністю заборонити такі роботи. Проєкт рішення, який сьогодні запропонували до розгляду депутатам міськради, пропонував тимчасово припинити видачу містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок незалежно від форми власності у межах історичного ареалу Ужгорода. Однак така пропозиція суперечить законодавству. Я розумію тих депутатів, бо в нас, ви бачите, що твориться в місті. Буває так, що люди самовільно розпочинають якісь певні будівництва, проводять реконструкції, міняють заміну вікон, покрівлі дахів на історичних пам'ятках або в охороні історичного ареалу. Я підтримував би дане питання, але воно порушує законодавство, бо обмежує інших людей в реконструкції, в реставрації, в будівництві. Після того, як Олег Боршовський та начальник відділу правового забезпечення Віталій Пек розвучили аргументи проти мораторію, депутати проголосували ще раз. З другої спроби проект зняли з розгляду. Цей проект приймати не можна, тому що це, скоріше за все, один з наших колег був зробити такий, як, можливо, піар-хід, чи хотів щось там продемонструвати, якісь там, не знаю, своє знання в напрямку архітектури, але так, власне, мораторій ми не можемо юридично, тому що ми тоді обмежимо права мешканців, які мають, наприклад, житло чи хочуть провести реконструкцію власних житлових чи нежитлових приміщень в історичній частині міста. Це все можна робити в рамках діючого законодавства, якщо дозволяють архітектурно-будівельні норми. За більшість питань на засіданні сесії голосували без обговорень. Серед них – прийняття медичної субвенції, збільшення розміру ставок земельного податку та податку на нерухоме майно. Затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату. Крім того, міський голова повідомив кілька новин. Зокрема, про те, що на капітальний ремонт набережної Незалежності уряд виділив 21 мільйон гривень. Ця велодоріжка буде простягнутися від пішохідного моста до моста Масарика. Значить, це передбачається заміна асфальтного покриття на проїжджій частині, заміна тротуарної бруківки, встановлення нових лавець, нових урн для сміття і нового освітлення на цій ділянці. Також Богдан Андрієв повідомив, нові вулиці в Ужгороді назвуть на честь військовослужбовців 128-ї бригади, які загинули на Рівненському полігоні, Валерія Тихоновського та Дмитра Власова. Обом військовослужбовцям встановлять і меморіальні дошки на будинках, де вони жили, або на школах, де вчилися.